Сьогодні у програмі «Факт». Камази для військових. Хто відновив техніку? Новий пісок і ремонт дороги. Про підготовку до відкриття пляжного сезону. У медиків професійне свято. Як вітали ескулапів у міській раді. Два автомобілі КАМАЗ передали у розпорядження 13-го батальйону. Ще два місяці тому їх мали розібрати на запчастини разом з іншою військовою технікою. А тепер з новими силами вони знову будуть допомагати військовим. Виникла така ідея у березні місяці цього року. За місяць ми доклали зусиль, щоб нам надали дозвіл передати ці автомобілі до військової частини. Потім, коли ці моменти всі ми уклали, приїхали хлопці з 13-го батальйону. І десь за близько 2,5 місяці вони відремонтували ці автомобілі. Загалом автомобілів було 7, але оглянувши їх, спеціалісти сказали, що відновити можливо лише 2. І волонтери, і ми, своя організація, і військові, центральне автомобільне управління доклали сюди зусиль. Було зроблено багато роботи з встановлення карданів, колес. Двигуни тут були дуже в доброму стані. Там з електрикою були проблеми, але у нас наші майстри відновили це. І ось вони зараз в бойовому стані. Військовослужбовці вдячні за таку допомогу, адже спеціалісти вдихнули нове життя в автомобілі, які ще стануть у нагоді бійцям 13-го батальйону. Ці машини будуть служити для підвозу боєприпасів, наропи, навопи, також підвозу продуктів і особового складу 13-го батальйону. Керівник з обліку автотехніки Чернігівської обласної організації Товариства сприяння оборони України Микита Сластьонкін запевнив, що техніка пропрацює ще довго. Все залежить від водія та особливостей її експлуатації. На міському пляжі «Золотий берег» завершуються останні приготування до офіційного відкриття, яке відбудеться у суботу. Сюди вже привезли новий кварцевий пісок, відсутність якого після весняного паводку була доволі помітною. Після дощу він, може, і не виглядає якось особливо, але після того, як його просушить сонечко, все буде в порядку. Ним також облаштували поля для пляжного футболу та волейболу. У суботу тут пройде спортивний фестиваль. З задоволенням дивимося те, що відбувається у нас на пляжі. Вперше у нас в Чернігіві. Так, на мій погляд. Та й це і правда, що вперше. Що щось робиться для людей. Нам нравилося і не оновлене, а оновлене нам подобається ще більше. Ми тут відпочиваємо кожен рік, вже 14 років підряд, і пляж з кожним роком становиться все краще і краще. Так що ми вже навіть нікуди і не хочемо більше їхати. Сьогодні людей на Золотому березі небагато. Зовсім нещодавно пройшов дощ, та й досі хмарно. Тим не менш, чернігівці зацінили підготовку пляжу і мають намір завітати на відкриття. Обов'язково. Навіть знаю, що начебто в 11. Окрім пляжної інфраструктури, проводяться роботи з облаштування під'їздів до Золотого берега. Наприклад, відремонтовано вулицю Берегову, а також встановлено зупинку. Сюди, за планом, буде їздити маршрутний автобус номер 15, одразу після того, як відкриють перехрестя вулиць Шевченка та Савчука. Неподалік будують ще одну парковку, але цей процес лише нещодавно розпочався. Цьогоріч на відкриття пляжного сезону у Чернігові буде грандіозним. Відбудеться воно 16 червня. Крім сонця та води, на відпочивальників чекає велика концертна програма. Людей розважатимуть оркестр «Чернігівбенд» та «Бенд Вайхот». Відбудуться показові виступи з аеробіки та фітнесу, майстер-класи сальси. А крім культурного відпочинку, буде ще й спортивний. У суботу та неділю на Золотому березі проходитиме перший фестиваль пляжного спорту «Beach Games Чернігів». Команди Чернігівської міської асоціації футболу гратимуть 8 на 8. Розпочнеться відкритий міський кубок з вуличного баскетболу та чемпіонат з пляжного волейболу серед молодіжних команд. Літній чемпіонат з тенісу настільного Open EM серед юнаків і дівчат 2001 року народження і молодше. І все це стартує з 10-ї ранку. Тож ці вихідні дні на міському пляжі відпочинку обіцяють бути неймовірно насиченими.
Хоча 16 червня стартує пляжний сезон, але чернігівцям варто прихопити парасольки, адже на вихідні дні синоптики прогнозують теплу, але не стійку погоду з короткочасним дощем та грозою. У суботу стовпчик термометра в день показуватиме 24-26 градусів тепла. Короткочасний дощ, можлива гроза. У неділю, 17 червня, очікується мінлива хмарність, температура в день буде близько 24-29 з позначкою плюс. Понеділок обіцяє бути без опадів із сонячною погодою. Щорічно у третю неділю червня Україна відзначає День медичного працівника. Напередодні у залі Чернігівської міської ради відбулись урочисті заходи з нагоди свята. Місто перетворюється потрошки на місто медичного туризму. Це завдяки вашій майстерності і завдяки вашій наполегливій роботі. Тут зібрані тільки частинка кращих з кращих, а взагалі ви всі є 4600 чоловік, всі є самими найкращими, ну не в світі, так може, то в Україні точно, найкращими. Робота медпрацівника не із легких, адже здебільшого на їх плечах відповідальність за здоров'я та життя пацієнта. Але всі вони запевняють, що дуже люблять свою роботу і жодного разу не пошкодували за свій вибір. Праця лікаря – це важка, однак коли любиш, то це получаєш задовільнення. Коли ти повертаєш людям здоров'я, воно повертається до тебе стариці. Ти радієш за їхні результати, за результати свого лікування. Ти бачиш, коли усміхнені пацієнти повертаються, то ти сам від цього отримаєш велике задоволення. Моя робота пов'язана з дітьми. Я працюю у фізіотерапевтичному відділенні, лікувальна фізкультура, механотерапія і масаж дітям до року. Тому це цікава, творча робота. У свою чергу начальник управління охорони здоров'я міської ради Владислав Кухар подякував Владиславу Отрошенку за нові можливості, які отримали чернігівські медики. Так, на 2018 рік на потреби медичної галузі передбачено більше 427 мільйонів гривень. Для оновлення медичної апаратури і обладнання з бюджету розвитку виділено 17,6 мільйонів гривень. На капітальні ремонти закладів – 17,5 мільйонів гривень. То, в яких умовах ми починаємо з вами працювати, та апаратура, яка з'являється вже не один рік в нашому місті, це дає нам можливість працювати ще гарніше, ще краще, ніж це було вчора. Насамперед це дає надію, а надія, врешті-решт, народжує довіру і те, що наші проблеми, наше життя, воно стається непоміченим. Після цього хочеться працювати краще, більше і врешті-решт зробити так, щоб всі місця нашого міста були здорові. За багаторічну сумлінну працю почесною грамотою нагороджено 8 медичних працівників. Подяки Чернігівського міського голови отримали 9. Артисти міського палацу культури імені Радченка яскравим музичним акордом завершили святковий захід. Дивіться далі у програмі «80/20», як мешканці приватного сектору мікрорайону Астра будуватимуть систему каналізації. Що покажуть у неділю у сквері Хмельницького? У Чернігові призупинили будівництво спортивного майданчика для першої школи, так само, як і ремонти вбиралень у цьому навчальному закладі. Директор Ольга Шелест неабияк стурбована. Каже, школа може не встигнути підготуватися до початку навчального року. Інформація, що на відновлення школи номер 10 потрібно більше 20 мільйонів гривень, поставила освітян перед вибором. Продовжувати розпочаті ремонти в садочках і школах або займатися аварійною 10-ю. Фінансисти вже сказали своє слово. В міському бюджеті на додаткові витрати коштів немає. Тож поки що призупинили фінансування першочергових ремонтів. Так, давайте просто порівнювати. В школі, ще раз повторю, навчається 1500 дітей. Чому 1500 дітей мають стати заручниками якоїсь ситуації десь в іншій школі?
Тим більше, що якщо ми говоримо про 10-ту школу, наскільки я пам'ятаю, там близько 300 дітей навчається. 350 дітей. Порівнюємо 1500 і 350. Мені здається, це дуже проста математика. В першій школі вже почали ремонт туалетів, їх демонтували, але далі роботи не ведуться. Єдине, що продовжують, так це капітальний ремонт каналізації. Мені продовжують робити так, заміну труб каналізаційних, бо взагалі тоді треба буде закрити і першу школу, і всі 1500 дітей десь мають знайти собі місце навчатись. Директори садочків і шкіл самі визначали, що треба ремонтувати в першу чергу під час літніх канікул. У 32-й школі мали б замінювати двері. Наразі роботи не ведуться і тут. В місті 36 загальноосвітніх навчальних закладів. І в них навчається дуже багато дітей, і за ними теж є батьки. І сьогодні розпочати ремонти в багатьох навчальних закладах. І на сьогодні, якщо почнеться ремонт великий 10-ї школи, то всі ці роботи будуть заморожені. Ви знаєте, мої батьки, я думаю, не лише наші батьки нашого навчального закладу, а й всі батьки по місту Чернігові, я думаю, будуть теж проти. Бо кожній дитині, кожному батьку хочеться, щоб діти навчалися в достойних, гарних умовах. Рішення щодо 10-ї школи мають приймати депутати міської ради. Профільна комісія сьогодні вивчала ситуацію. На місці батьків, можливо, я також би відчувала ті самі емоції, тому що рідна школа, рідні стіни. Але треба вивчати, дійсно, враховуючи таку велику суму і враховуючи невелику кількість дітей, вивчати треба питання. Я не строїтель. Я не управленец, я врач. Мне трудно судить. Действительно, это очень большая сумма, без сомнения, это и мне понятно. Вот. Насколько досильно витрачати 28 миллионов на ремонт школы, это уже вопрос как бы сложный. Каждый депутат имеет свое мнение, имеет мнение еще фракция. А так как мы все депутаты относимся к определенным фракциям, то есть я думаю, что это будет какое-то коллегиальное решение. Здається, цю тему обговорює вся освітянська спільнота Чернігова. Хвилюються і батьки. Голова батьківського комітету Марина Габелева добре відгукується про педколектив 10-ї школи. Там навчалася її старша донька. Але вона вважає, що треба думати про всіх чернігівських дітей. Хочу призвать наступить на горло своих амбиций и преподавателей, и родителей 10-й школы, потому что нужно прежде всего думать о безопасности и комфорте наших детей. Если в 6-й школе мощности и условия позволяют учиться всем детям, лучше деньги, которые могут пойти на строительство новой школы, пустить на залатывание дыр во всех остальных школах. А придут мамы с другой школы и дети. Они же тоже скажут, а почему у нас забирают деньги? То есть тут вопрос такой, очень сложный. Садочки і школи, в яких цього літа мають провести ремонти, чекають остаточного рішення. Вулиці Світанкова, Слов'янська, Славутицька, Льговська, Білогірська, Солов'їна – все це мікрорайон Астра, до якого також дісталася цивілізація. За програмою співфінансування 80/20 тут будуватимуть централізовану каналізацію. Таке рішення прийняв виконавчий комітет. Люди створили вуличний комітет Астра, зібрали кошти, замовили проєкт. Проєкт розроблено, він пройшов Укрдержбудекспертизу. Загальна вартість проєкту складає 18 231 тисяча. Об'єкт будівництва розміщений на землях Чернігівської міської ради. Каналізуватимуть весь мікрорайон. Загальна довжина самопливного колектору 4085 метрів. Напорний колектор 610 погонних метрів. Люди вже зібрали кошти, ми вже будемо оголошувати тендер. Роботи планують проводити в три етапи, в залежності від коштів, які зберуть люди, каже Ярослав Куц. Планують збудувати дві каналізаційні насосні станції і самоплинний колектор. Начальник управління житлово-комунального господарства повідомив, що вуличний комітет Астри зібрав тільки 500 тисяч гривень з 3 мільйонів 600 тисяч. Міський голова порадив, аби мешканці мікрорайону спочатку зібрали всю суму, а вже потім розпочинати будівельні роботи. Вони 500 тисяч зібрали, а 300 ще не зібрали.
Якби там була ситуація, що вони зібрали там 2800, там 2,5, більше, ніж 2,5, і вже тоді там можна про щось казати. Вони зібрали 15% від їхньої частки. Якщо вірогідність зараз розглядати, що вони дозберуть свої 3600, я на цю вірогідність даю 10%. 90, що вони не зберуть. Владислава Трошенко звернув увагу на те, що місто не може в рамках існуючої програми витрачати коштів більше, ніж затверджено. Якщо частка мешканців, а це 20%, не буде зібрана, то роботи зупиняться. В рамках цієї програми витратить коштів більше, ніж в нас є. Якщо не буде 20%, зупиняться роботи. Далі буде так, як по багатьох місцях от зараз бордюри. Повимали бордюри для пониження, значить, пройшов один дощ, пройшов другий дощ. Зараз їх встановлювати, там, ну, треба вже більше обсяг робіт робити. Якщо сирік пройде, значить, ну, це по місту таких, ну, безліч речей, які ми можемо бачити. Обертається земля, щасливий ти, щасливий я. Кіно «Під відкритим небом» пропонують подивитися чернігівцям. Сеанс розпочнеться у неділю о 20:00 у сквері Богдана Хмельницького. Покажуть фільм «Такі красиві люди» від режисера Дмитра Мойсєєва. Організатори обіцяють забезпечити усіх глядачів зручними карематами, а чай, каву та інші смаколики пропонують брати з собою. 15 червня у Чернігові волонтери відремонтували два КАМАЗи і передали їх 13-му батальйону. Близько 3 місяців знадобилося, щоб повернути машини у стрій. Було зроблено багато роботи з встановлення карданів, колес. Двигуни тут були дуже в доброму стані. Там з електрикою були проблеми, але у нас наші майстри відновили це. І ось вони зараз, ну, бойовому стані. На міському пляжі «Золотий берег» завершуються останні приготування до офіційного відкриття, яке відбудеться у суботу. Сюди вже привезли новий кварцевий пісок, облаштували вулицю Берегову та встановили автобусну зупинку. Нам нравилося і неоновлене, а нові лини нам подобається ще більше. У неділю в Україні відзначатимуть День медичного працівника. Напередодні у міській раді лікарів нагороджували за багаторічну сумлінну працю. Я люблю свою роботу, тому я не можу сказати, да, праця лікаря – це важка. У мікрорайоні Астра планують побудувати каналізацію. 80% коштів на це виділить міський бюджет, ще 20% зберуть місцеві жителі. Люди створили вуличний комітет Астра, зібрали кошти, замовили проєкт. Проєкт розроблено, він пройшов у Укрдержбудекспертизу. Загальна вартість проєкту складає 18 231 000. У Чернігові покажуть кіно «Під відкритим небом». У неділю в парку імені Богдана Хмельницького містяни зможуть побачити стрічку Дмитра Мойсєєва «Такі красиві люди». Обертається земля, щасливий ти, щасливий я.